України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Від загибелі врятувала інтуїція та жага до перемоги. Поранені захисники на лікарняному ліжку прагнуть чимдуж гнати ворога з української землі. На зупинці – укриття. У Дніпрі встановлюють захисні бетонні споруди. У них можна сховатися та перечекати повітряну тривогу. Можна і корм купити, і приодіти свого пухнастика. Криворожанка відкрила зоомагазин завдяки гранту. За держпрограмою є робота. І про це та інше більш детально. Енергетична тривога. У четвер, 10 листопада, на Дніпропетровщині впроваджені планові вимкнення світла. Про це повідомляють у ДТЕК «Дніпровські електромережі». Графіки відключень на сайті компанії. Усю ніч ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Рашисти вдарили по трьох громадах – Марганецький, Червоногригорівський та Нікопольський. Було з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Внаслідок обстрілу в Нікополі постраждала 80-річна жінка. Її оглянули медики, пенсіонерка лікується вдома. Внаслідок обстрілу у місті Понівечині 10 приватних та багатоповерхових будинків. Кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків. Також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногроївській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих. А мешканців Кривого Рогу закликають бути обачними та дивитись під ноги. Надвечір середи у Криворізькому районі в радіусі 10 кілометрів від села Лозуватка прогриміли вибухи, повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він припускає, що це результат роботи смерчів або торнадо С. Вибухи гриміли в повітрі, тож мешканців попереджають про можливе розсіювання касетних боєприпасів і закликають не чіпати блискучі циліндри. І щодо стану постраждалих після ворожої атаки по Дніпру у ніч проти 9 листопада. У реанімації троє важких, один з них у критичному стані. Ще один постраждалий середньої важкості у травматології. Нагадаємо, у ніч на 9 листопада рашисти поцілили безпілотниками по логістичному підприємству Дніпра. Внаслідок ворожого удару постраждали четверо чоловіків. Усі вони – працівники підприємства. Скоріше прогнати ворога або ще краще загнати. Про це мріють навіть на лікарняному поранені українські військові. Нині до лікарень Дніпра доправляють бійців з Донецького напрямку. Бо саме там, поблизу Бахмута, Солодара, Вуглегірська та Мар'їнки, точаться важкі бої. Здебільшого у воїнів поранення середньої важкості, хоча бувають і важкі травми. Медики кажуть, переважають мінно-вибухові травми. Проте все частіше зустрічаються і кульові поранення. Що говорить про почастілі ближні бої? Історія українських захисників, які виборюють нашу перемогу на передовій, далі в сюжеті. Ночі боліло? Так, туди, де кожу знімали. Угу. Ну, вже краще посередині, ніж з прошлим людьми. Все заживає потихоньку. Слава Богу. Старайся побольше ходити. Поранення військовий отримав у районі Новомихайлівки. Зараз на Донеччині точаться найзапекліші бої. Захисники розповідають, ворог гатить з усього озброєння, що має – артилерії, гранатометів, танків, мінометів. І часто багато годин поспіль. Микола розповідає, вони були на позиціях, їхнє завдання було спостереження. Але ворог їх виявив і почав обстрілювати. Вогонь по українських захисниках коригував квадрокоптер. З 5-го чи 6-го залпа снаряд потрапив просто в окоп. Один з побратимів загинув на місці, а його, каже військовий, врятувала інтуїція. Ти не слышишь выхода, ты слышишь вот такой звук, бух, это ну, 2 секунды. Вот. И вот я слышу вот этот звук, и я понимаю, что сейчас он упадет вот прямо вот сюда, прямо передо мной. Вот. И за счет того, что я не лежал, а сидел, резко кинулся вправо, вот так вот. Вот в окопе, там же ж вот это угол земляной, и мне посекло только ноги. У бійця мінно-вибухова травма нижніх кінцівок та багато осколкових поранень. Медики кажуть, чоловік був поряд з епіцентром вибуху, тому отримав такі важкі травми. Кілька днів тому йому зробили операцію, видалили ушкоджені ділянки шкіри на стегні та пересадили шкіру на гомільці. Дуже великий дефект ранення, тому з
сшить его обычным способом, скажем там, недостаточно возможно. Поэтому нужно, чтобы этот дефект закрылся и зажил достаточно хорошо, нужна была пересадка кожи. Чтобы не было отторжения ткани, чтобы оно адекватно заживало, потому что самостоятельно оно бы практически никогда не зажило. Нині військовий одужує. Він вже може потроху ходити з милицями та навіть перевертатися на ліжку. Але на нього чекає тривале лікування та довга реабілітація. Треба щоденно тренувати м'язи, щоб вони не атрофувалися, говорять лікарі. Дістав поранення на Донецькому напрямку поблизу Бахмута і пан Олександр. Каже, ворог сильно озброєний і українські позиції під постійним вогнем росіян. Розповідає, прикривав побратимів під час наступу. Ми виконали задачу, зайняли. Трошки їх відігнали, як то кажуть. Ну і трошки нас зацепило. Там же ж і кадировці, і вагнерівці. А мобіки це так. М'ясо. Як поводить себе ворог? Як би вам сказати, в наглу. Буває таке, що так стріляєш по них, прямо в них стріляєш. А він іде з нього тече, він по барабану. Зомбіру. Військові розповідають, Бахмут, Мар'їнка, Соледар – це найгарячіші точки на мапі бойових дій. Тому саме звідти сьогодні доправляють до лікарень найбільше поранених, говорять медики. Але попри отримані травми, військові, щойно їм стає трохи краще, вже прагнуть повернутися. Бо мета у всіх українців одна. Бо скоріше б їх прогнати, або ж загнати. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». За прикладом Ізраїлю, на вулицях Дніпра почали встановлювати захисні бетонні споруди. Облаштовують їх поруч із зупинками громадського транспорту у місцях, де найбільше маршрутів – тролейбусів, трамваїв та автобусів. У разі загрози артилерійського обстрілу там можна буде сховатися та перечекати повітряну тривогу. Скільки таких укриттів планують облаштувати в місті та чи довіряють бетонним блокам дніпряни, Анастасія Вільхова розбиралася. Чуєте звук сирени? Прожогом в укриття! У Дніпрі встановлюють мобільні захисні конструкції. У таких бетонних секціях планують встановити двері, провести електрику та облаштувати лави. Одна така споруда може вмістити зо 30 людей. Пані Вікторія живе поруч, тішиться. Тепер відчуватиме себе в більшій безпеці. Я от живу в цьому домі, дев'ятиэтажно. Шикарно. От 5 хвилин я тут. Підземний переход бігали. Зараз будемо сюди, тут, мені здається, навіть надіжніше. В Ізраїлі ж таких возле домів повно. Люди живуть, спасають, значить нас спасуть. У необхідності таких конструкцій впевнена і пані Людмила. Каже, подекуди сирена і декілька разів на годину. А такі зупинки дозволяють не бігати в підвал. Треба таке, от якщо там десь гуляєш на вулиці, хоча б для успокоєння душі. От ракет, звісно, а от осколків може спасти від бомбардувань. Це, звісно, так. Я вважаю, що треба таке. Укриття з армованого бетону. Воно хоч і ненадійніше за бомбосховище, та в департаменті транспорту міськради впевнені. У більшості випадків це все ж захист. До того ж, подібні конструкції пройшли випробування на передовій. Подібні конструкції, вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти, тобто вони вже випробувані на протягом останніх 8 років, тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії, і військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію. У планах мерії встановити у Дніпрі зо 30 таких захисних споруд. Частину біля зупинок громадського транспорту, а також в місцях, поблизу яких немає укриттів. До того ж, сірі блоки згодом розфарбують. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Чаклун шукає блогерів. Підприємству, яке виготовляє розвідувальні безпілотники, потрібна масована інформатака. Це дозволить збирати гроші на виробництво бойових пташок для фронту. Потужність виробництва на сьогодні – сотня дронів на день. Але виготовляють лише п'яту частину і здебільшого купують їх військові власним коштом. Чаклун має невелику вагу, піднімається на 500 метрів, може літати годину, крейсерська швидкість – 80 км, і його неможливо запеленгувати. Бойову місію вже виконує
летять понад 100 чаклунів по всій лінії фронту. Захисники оцінили потенціал пташок та вишукуються за замовленням у чергу. Але через складнощі в логістиці виробництво може затримуватися. Змінити ситуацію і дати можливість працювати підприємству на повну міць може кожен українець. Потрібні донати, гроші на масову закупку комплектуючих і виробництво чаклунів. Меценати дуже потрібні, блогери дуже потрібні. Спільнота, яка, ну скажімо, небайдужа, дуже потрібна. От хочу наповнити банку, хоч трошки, хоч на один літачок. Без якоїсь медійної особи, яка долучиться до цього проєкту, нам важко все ж таки буде дійти до того, щоб віддавати воїнам, передавати, дійсно з навчанням, але передавати. Ніша храям. Відсьогодні квитки на потяг Київ-Варшава продаватимуть виключно онлайн. Про це повідомляють в «Укрзалізниці». Таким чином компанія-перевізник вирішила завадити шахраям-спекулянтам і спростити доступ до квитків пасажирам. В «Укрзалізниці» зазначили, пряме сполучення Київ-Варшава наразі найпопулярніше. Разом із тим почастішали випадки, коли пасажири стають жертвами шахраїв, які перепродають квитки з рук чи в соцмережах задорого, або підробляють проїзні документи. Відтепер придбати квитки можна на сайті «Укрзалізниці». Продаж відкривається з 8-ї за 20 діб до дати рейсу, аби всі пасажири були в рівних умовах. А для групових замовлень створили спеціальний онлайн-канал. Запити від дипломатичних делегацій обслуговуватимуться в окремій касі. Подробиці на сайті «Укрзалізниці». Янголи, які дають друге життя, коли надії обмаль. Українські медики в умовах війни тримають свій фронт. Серед таких і медпрацівники обласної лікарні імені Мечникова. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко подякував їм за віддану працю і вручив державні нагороди. Відзначили 10 працівників. Орден за заслуги 3-го ступеня отримали 2 лікарів. 8 присвоїли почесні звання. Тут є і ордени за заслуги, і заслужені лікарі України, і заслужені працівники охорони здоров'я. Тому така почесна місія ще і вручити ці нагороди людям, які їх дійсно заслужили. В це непросте время війни. Я вважаю, що це нагорода всього колективу лікарні Мечникова, тому що я знаю, як працюють лікарі в нашій лікарні, і я вважаю, що кожен лікар, кожен медична сестра чи санітарка, вони заслуговують на таку нагороду. У лікарні Мечникова акцентують, сьогодні в них забагато роботи і всі працюють на перемогу. Роблять усе, аби кожен цивільний отримав кваліфіковану допомогу, а поранений військовий вижив. Це та маленька толіка, яка дозволяє людям сьогодні підбадьорюватися і працювати далі. У нас дуже багато роботи. Кожен день сотні людей, які потребують нашої допомоги. Лікарня Мечникова – це лікарня номер один не тільки на Дніпропетровщині, а одна з найпотужніших лікарень України, які знають не тільки в Україні, а в всьому світі. Тобто за таку кількість людей, які приймає лікарня Мечникова, інші лікарні з України надсилають своїх фахівців для того, щоб подивитися і перейняти певний досвід. Про нього всі забули, а він є. Смертність від коронавірусу знизилася на 90% і нині на найнижчому рівні з кінця зими. Це характерно для більшості регіонів світу, окрім Європи, де кілька країн зіткнулися з новою хвилею пандемії коронавірусу. Про це йдеться на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Гендиректор організації Тедрос Гебреїсус зазначив, кількість щотижневих смертей внаслідок ковід зменшується. Але водночас майже 10 тисяч смертей щотижня. Це все одно неприпустимо великий рівень. Бо реальне число померлих вище. Експерти кажуть, показники тестування залишаються низькими в усьому світі. Розрив у вакцинації між багатими та бідними країнами досі значний, а нові штами продовжують поширюватися. Очільник ВООЗ наголосив, світ пройшов довгий шлях, і це безперечно привід для оптимізму. Але людям варто залишатися пильними, бо пандемія вже забрала 6,5 мільйонів життів.
Ще двох ворожих пропагандистів викрила Служба безпеки України на Дніпропетровщині. Попри звірства, що коїть армія-агресора, в нашій країні знаходяться вірні адепти руського міра, які продовжують виправдовувати повномасштабне вторгнення Росії. Одна із затриманих – мешканка Покрова, що також постраждав через обстріли росіян. Попри це, громадянка поширювала через соцмережі заклики на підтримку окупантів. За це у разі захоплення регіону сподівалась отримати паспорт з двоголовим орлом. Інший проросійський агітатор – мешканець Новомосковська. Він агітував до захоплення влади і займався дискредитацією керівництва України. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів правоохоронці знайшли комп'ютери та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі ворожій поплічниці повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1 – колабораційна діяльність, а її колезі – за статтею 109 – дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, Кримінального кодексу України. Так і не виправився. У Кривому Розі затримали чоловіка, раніше засудженого за незаконне зберігання наркотиків та зброї. У квартирі підозрюваного виявили 80 пакетиків з канабісом, 17 трубочок з метамфетаміном, 8 скляних банок з різними наркотиками, знаряддя для фасування та електронні ваги. Крім цього, поліціянти вилучили саморобну рушницю, травматичний пістолет, револьвер та патрони різного калібру. 27-річного чоловіка затримали. За результатами обшуку йому вручили повідомлення про підозру за незаконне виробництво, придбання чи зберігання наркотичних засобів. Вкрав та пропав. У Дніпрі чоловік поцупив військову аптечку з автомобіля. Днями власник авто звернувся до поліції та розповів, що залишив машину біля будинку в Чечелівському районі міста. А згодом помітив, що зникла військова аптечка вартістю приблизно 4 тисячі гривень. Правоохоронці розшукали злодія, ним виявився 22-річний, раніше засуджений місцевий житель. Вкрадене майно вже передали власнику, а крадію повідомили про підозру. Нині зловмисника перевіряють на причетність до інших майнових злочинів, що сталося останнім часом у Дніпрі. Сімдесят чотири пожежі за жовтень у житловому секторі. 16 з них через нехтування правилами безпеки під час використання приладів обігріву. 13 людей через це загинуло з початку 2022 року. Такою статистикою в прес-центрі відкритого поділився провідний інспектор головного управління ДСНС в області Сергій Качан. Також він зазначив, кількість пожеж збільшується щомісяця. Так, з початку року на Дніпропетровщині виникло понад 7 тисяч пожеж, з них більш ніж 1700 у житловому секторі. Щоб обезпечити мешканців та навчити їх правилам пожежної безпеки, надзвичайники нагадують правила поводження з побутовими приладами опалення. Зокрема, зазначають, слід використовувати тільки сертифіковану продукцію, не ставити обігрівачі поблизу меблів та легкозаймистих речей та не залишати ввімкненими пристрої на ніч та коли йдете з дому. Зараз у нас проводяться такі масові роз'яснювальні роботи, саме, можна сказати, так, ніжками, тобто у нас проводяться рейди, відпрацьовуються або якісь певні вулиці, якщо це приватний сектор, або це якісь житлові квартали, якщо це місто. Тобто людям роз'яснюються правила пожежної безпеки під час використання приладів опалення, роздаються спеціальні листівки. Щодо більш-меншого віку, це діти, тобто це уроки безпеки проводяться, зараз вони більше онлайн. В очікуванні опадів. Дніпровські дорожники вже готують снігоприбиральну техніку. Так до роботи готові стати майже 500 працівників і понад 200 машин для прибирання снігу. Як і раніше, під час рясних снігопадів розчищатимуть насамперед мости, шляхопроводи, підйоми та спуски доріг, а також під'їзди до лікарень. Олексій, кермувальник самоскиду, чистить вулиці і траси та дає водіям зимові поради. Дуже таке велике прохання, як від комунальника, по можливості не залишати машини на узбіччі, так як вночі проходить масова зачистка міста, і ця техніка дуже мішає. І якщо є така можливість в таку несприятну погоду, користатися городським транспортом. Це дуже така потужна картинка. Сьогодні поспілкувалися з працівниками, подивились техніку. Все зараз вже готове для прибирання снігу. Хочу висловити слова подяки зараз всім, хто готувався до зими. Впораємося разом.
Вже із середини листопада синоптики прогнозують мороз, тому в місті останні приготування до обробки вулиць засобами проти ожеледі. Цієї зими дороги оброблятимуть перевіреною десятиліттями піщано-соляною сумішю, кажуть у міськраді. Та після окупації солидару придбати сіль можна лише за кордоном. Ціна кусається. Тому сіль будуть брати з торішніх запасів. Більше використовуватимуть піску для посипання тротуарів. Тож незабаром біля зупинок транспорту і на перехрестях почнуть встановлювати ємності з посипальними матеріалами. Власний бізнес коштом держави. У Кривому Розі з'явився новий зоомагазин. Відкрила його місяць тому пані Ірина. Дівчина мріяла про справу все життя. Втілити задумане вдалося завдяки державній програмі «Є робота». Підприємиця отримала гранти, створила куточок для любителів тварин. Як держава робить з українців-бізнесменів, наші журналісти далі. Вже як місяць Ірина – власниця зоомагазину в одному з криворізьких житломасивів. Впродовж 3 років дівчина працювала продавчиною у аналогічній крамниці. Втім, мріяла про власну справу. Війна надихнула. Коли, якщо не зараз? Про державну програму «Є робота» Ірина дізналась за кілька тижнів до прийому заявок на гранти. За цей час склала бізнес-план. Ділиться було непросто, адже треба було дотримуватись певних стандартів. Однак все вийшло. Грант можна отримати в декілька варіацій. Це якщо одне робоче місце створюється на підприємстві, то це від 50 до 150 тисяч гривень. Якщо два, то до 250 тисяч гривень. Відсотків держава не вимагає. Головне – дати людям роботу та сплачувати податки. Я плачу податки за себе, за 2 працівників, і за 3 роки це реально віддати цю суму, тому це дуже круто. Нічого більше так не приваблює, як зоомагазин. Це дійсно моє. І якщо ти добре ставишся до тварини, у нас не було таких случаїв, що собака кидалась чи щось таке. Якщо ти підходиш з добрими намірами, то вони це відчувають. Є робота – це надання українцям грантів на новий бізнес або розвиток вже існуючого. Долучитись може кожен через портал «Дія». Від подання заявки до отримання гранту в Ірини пройшло 2 місяці. Після цього почали підготовку до відкриття. З відкриття допомагала красити стіни, таке розкладати, і вже місяць працюємо. Заходять і кажуть, о, слава Богу, ви відкрилися, тут нікого немає, тепер не треба нікуди їхати, всі задоволені, і ми задоволені, що їм подобається. У зоомагазина вже є постійні клієнти, як от тендітна Маргоша. До того, як її прихистила Вікторія, чихуахуа жила в Миколаєві. Зараз вже потроху звикає до нового міста. Навіть позує на камеру у стильному одязі. Ми вже тут придбали цілий гардероб, да, всіляких теплих штучок на зиму, вдячна дівчаткам. Люб'язні завжди, такі уважні завжди, поради дають. Тому, ну, скажімо так, я постійний клієнт разом з Маргошою. А це Арчі, 3-річний йорк. Звідси він вийшов з обновкою, помаранчевою ковтинкою. Прийшли йому одежу купити та покупаємо різні корма та вкусняшки. На Дніпропетровщині гранти за програмою «Є робота» погодили вже 136 людям на більш ніж 30 мільйонів гривень. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Українською, будь ласка. Масовий майстер-клас із солов'їною провели у Дніпрі. До нього міг долучитися кожен охочий з будь-якого куточка планети. Лекторкою була викладачка філологічних дисциплін та українознавства Юлія Андруцька. А ще українською говорили із зірковим гостем, легендою української рок-музики Олегом Скрипкою. Експертка та музикант включалися онлайн, прокачували українську і молодь, і дорослі. За статистичними даними, більше 80% російськомовного населення нашого міста почало говорити українською. Ми нашими майстер-класами намагаємося зробити так, щоб українська мова звучала в кожному куточку нашого рідного міста. І звучала вона мілозвучно, літературно, правильно. І так, щоб люди, які говорили українською, вони дійсно розуміли, що це найгарніша мова у світі. На честь тих, хто боронить наш спокій та рятує життя. У Києві у Голосіївському районі з'явився мурал, присвячений рятувальникам. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. Новий стінопис прикрасив фасад однієї з державної пожежно-рятувальної частини столиці та на паркані. На малюнку уособлення збірного образу всіх рятувальників та їхніх героїзм. На муралах – вогнеборець із дитиною на руках та рятувальники під час гасіння пожеж. Надзвичайники зазначають, якби важко їм не було, вони продовжують жити заради майбутнього нашої
України. Відбудовують зруйноване, прикрашають фасади підрозділів муралами і додають яскравих фарб у буденне життя. І ще один стінопис намалювали в Полтаві. Там відкрили мурал «Вірний назавжди» на честь оборонця Маріуполя Сергія Волинського на псевдо Волина. Стінопис прикрашає одну з висоток міста як нагадування про те, що герой – оборонець Азовсталі, виконуючи обов'язки командира 36-ї бригади морпіхоти, народився і виріс у Полтаві. Наразі оборонець Азовсталі у Туреччині, тому мурал відкривали у присутності його сестри Тетяни Харько. І ще одна гарна новина. До заповідника Тузлівські лимани, що на Одещині, прилетіли рідкісні для України червонокнижні птахи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив доктор біологічних наук, співробітник парку Іван Русєв. Наразі кілька десятків малих або тундрових лебедів гостюють у заповіднику. Це дуже рідкісний для України вид птахів. Гніздяться ці лебеді з півночі Фіноскандії до дельти Колими в Росії і навіть на західних островах Льодовитого океану. А зимують в українському Причорномор'ї. Від нас птахи полетять до тундри на початку березня. Іван Русєв також додав, що крім тундрового рідкісного лебедя, до тузлівських лиманів прилетів ще й лебідь-кликун. І зараз всі тварини і рослини, які в заповіднику своєю позитивною енергетикою допомагають українцям в боротьбі з рашистами. Молодість, якою вона була у вас? Після новин дивіться у народних експертах «Думки дніпрян» до Всесвітнього дня молоді. На цьому я з вами прощаюся. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Бережіть себе, заощаджуйте електрику і все буде Україна!